Його життя обірвалося так невчасно. Попереду була реалізація багатьох задумів, робота, цікаві дослідження. 1 березня 2014 року зупинилося серце миколаївця з великої літери – мецената Валерія Карнауха. Саме у роковини в краєзнавчому музеї відкрилася виставка пам'яті Валерія Анатолійовича, яка має назву «Наше время состоїть із нас». Ініціатором її проведення стали його друзі. Експозицію виставки збирав давній друг Валерія Карнауха, заслужений художник України Володимир Бахто. Він впевнений, що окремого місця в музеях Миколаєва заслуговують не лише засновники міста, а й звичайні миколаївці, які ніколи не обіймали високих посад. Але багато зробили для його розвитку і процвітання. Валерій Анатолійович, скоріше всього, був чоловіком неофіційним. Він не по довгу службу займався пропагандою історії, культури, меценатством. Він це робив по зову серця. Валерій Карнаух дійсно багато зробив для рідного міста. Він був засновником і головою організаційного комітету з проведення щорічної загальноміської програми «Городянин року – людина року». Видавництво «Можливості кімерії», яким він керував, спеціалізувалося на краєзнавчих роботах. Багато видань були присвячені історії Миколаєва та України в цілому. Валерій Карнаух і сам надзвичайно захоплювався історією. Перший предприниматель, меценат, историк, наконец, образованный человек, который понял, что это нужно делать и сделал. На відкриття виставки зібралось багато людей. Це рідні і друзі, ті, хто був з ними протягом життя і в останні хвилини. Валерія Карнауха пригадують тільки добрими словами. Цікаво, що саме він дав старт трудовому стажу нинішнього мера Олександра Сінкевича. Свого часу повірив хлопця і взяв на роботу видавництва «Можливості кімерії». І зміг навчити багатьом речам. Я дуже благодарен йому за то время, яке ми працювали в місті. Він навчив мене дуже багатому, як перший роботодатель. Валерій Карнаух дивним чином збирав навколо себе абсолютно різних людей – і політиків, і творчу інтелігенцію, і підприємців. Вони сьогодні вдячні йому за дружбу і за все те, що він зробив для рідного міста. Марія Савицька, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.